Нема такого враження, що я приїхав в готель. Я приїхав до бабусі. Дивись, який рогатий! Він тобі поклон зробив. Клас! Привіт, хороший! Цвинтар, розвалена школа і посередині піраміда. Капець! Я ще на мітлі не літала, але в диканці можливо все. Вакула справді був, і його мама великолепна Ясулуха. У мене зараз просто мурашки по шкірі. Привіт, наші хороші! Ви на каналі Оза Лименько, і це наша рубрика «Зачекінились», де ми показуємо незвичайне житло в Україні і світі. І сьогодні ми вас здивуємо, бо поселились не в інстаграмному будиночку десь в Карпатах, а в колоритній українській хаті на Полтавщині, якій більше 100 років. І це етнопоселення «Старий хутір». Ми довго шукали таке місце, яке було б наповнене українськими традиціями, культурою наших предків, але, що важливо, без шароварщини і затертих стереотипів. І знайшли Старий хутір. Це комплекс етнохатинок на околиці Опішні, на Полтавщині. Сюди приїжджають, щоб відчути сільську романтику, насолодитись природою і пожити в умовах, в яких жили наші бабусі і дідусі. Ну що, ласкаво просимо в нашу українську традиційну стару хату. Я вам так скажу, тільки я сюди зайшов, у мене одразу було абсолютне таке повне рідне відчуття, наче я зайшов в хату свого дідуся чи бабусі, бо насправді в однієї з моїх бабусь була прям дуже схожа хата. Ну, тому що я сам з Полтавщини, бабусі теж на Полтавщині жили, і мені здається, що я тут знаю кожен куточок, я знаю цей годинник, це ліжко, цю піч, наче я в дитинстві розпалював, навіть шафа, здається, що така сама у однієї з бабусь стояла. І нема такого враження, що я приїхав в готель. Я приїхав до бабусі. Але в хатинці не пахне нафталіном чи якимись старими речами. Бо Оля за це хвилювалась. Усе чисто, доглянуто і відчувається, що зроблене з любов'ю. Важливий момент. Коли я дивився фотографії, то якось незатишно вони виглядали. І більше як на музей було схоже. Але коли зайшов, то от я розумію, це не музей. Хоч і речі дійсно старі, там по 100 років їм. Це дійсно хата. Тут все таке обжите. Є пічка, і пічка, головне, що це не якась декорація. Вона працює, вона не просто працює. Вона прекрасно гріє хату. До речі, там... Ага, треба підкинути дрів. І для цього у нас тут є навіть стара трушна кочерга. Єдине, що я не дуже пам'ятаю, яку чергою правильно користуватися. Боже, не поваляй пічку, я тебе благаю. Ти, до речі, бачив інструкцію для печі, яку прикольно тут зробили? Це такий туторіал, як користуватись пічкою, а для багатьох, можливо, і купа нових слів. Дрова, нижній підпічок, припічок. Затулка, печурка, сажотруска, заслінка, димар, лежанка, кіт. А де кіт? Ти ж хороша так. Душа просто радіє, що тут скрізь от розвішані рушнички, картини вишиті на стінах. Мало того, навіть дивіться, тут кукурудзу поклали і калина сушена. Наші бабусі теж так робили. Кукурудзу в хаті вішали, щоб діти були здорові, а калина приваблювала жіночу красу. Дуже класно, що господарі залишили в хаті стару фурнітуру. Ось навіть оці ручки із замками. Оля навіть одразу злякалась була, коли перший раз зайшла. Типу, о боже, що трапилось? Я зачинилась. А тут достатньо просто отак от натиснути пальцем, відкривається, потім оп, і все. Зачинилось. А, і ще те, що не дає нам забути, де ми знаходимося, що ми в Опішні. Глечики! І навіть чашки, вони теж із кераміки. Теж місцеві опішнянські. Опішня – це гончарна столиця України, якщо не знали. Про неї я розкажу пізніше. Бо тут є ще й сучасне благо цивілізації – вбиральня з душем. І це добре, бо бігати на вулицю, як наші предки, не дуже хотілося б. Особливо взимку. О, і тут горщики. Тільки бить.
А це наша спальня. Вона теж в такому суперукраїнському етностилі. Я відверто думав, що ліжко тут буде якесь, ну, дійсно старе, там буде скрипіти. Але подивився, от ліжко тут зробили недавно. І, мало того, я подивився, тут навіть постіль теж наче як з вишивкою зробили. Загалом будинок розрахований на 4 людей і коштує на добу 2 тисячі гривень в будні, 2,5 у вихідні. Якщо брати від двох ночей, дають 10% знижки. Тут, до речі, дуже тепло, знову таки, за рахунок чого? Тут у нас інша стінка пічки і тут прям аж гаряче. Я сподіваюся, що тут буде тепло спати. Наскільки зручно. Тепло вже розкажу, мабуть, наступного ранку. Але найбільша цінність цього будиночка не пічка, хоча зараз, звісно ж, це безцінний девайс. В будинку є історія. І про це краще розкажуть господарі старого хутору Марина і Олександр Куденець. Тут ви бачите родину, яка тут раніше проживала. Оці дівчинки ми купили цей будинок. На фотографії це маленька дитинка, от, а ці жіночки вже майже 50 років. Цей будинок, він був наполовину зруйнований, але 12 років тому назад нам довелося його реставрувати, зробити, як кажуть, з баби дівку. От, і все-таки ви в цьому будинку зараз знаходитесь. Ми просто не могли вас не познайомити з цією сім'єю. Це люди, які реально горять своєю справою і щиро захоплюються тим, що роблять. Зелений туризм на Полтавщині, він тільки починав розвиватися. І ми були першими, які ризикнули, спробували, і в нас вдалося. Тому протягом 12 років вже в нас дуже багато гостей іноземних приїжджають з усієї України. Ми любимо свою справу. Ми хочемо передати саме ту ауру, той колорит саме опішнянських місцевих людей, які тут проживали. Традиції – це для нас в першу чергу дуже важливо підтримувати, щоб люди більше цінували нашу місцевість, нашу українську культуру. Друзі, я хочу вам показати територію нашого етнопоселення, тому що вона не менш цікава, ніж будинок всередині. Ну, по-перше, подивіться, який в нас, хотіла сказати, тераса, але це не тераса, це ганок. От, у нас тут є така дерев'яна лава прикольна, дві величезні скрині, це взагалі як столик можна використовувати, дивіться, яка гігантська. Гарно, що наша хатинка розмальована, тут висять знову ж таки опішнянська кераміка, тарілочки такі красиві. І тут теж якісь глечики. Коротше, територія є такий ландшафтний дизайн теж в українському стилі. Ну і класно, що хатинку зберігають в такому автентичному стані. Тобто, дивися, в нас дах реально з соломи. Господарі тут герої, насправді, що вони це тримають все і проводять до ладу, тому що вони нам розповідали, до речі, що ця хатинка просто після зими вона, знаєш, як розповзається, це ж глина. І кожного року вони її підмазують, підлатують. Але ходімо далі, що територію подивимось. Тут на території є кухня, тут якраз готують сніданки, обіди, вечері, все можна замовляти. В середньому меню на весь день виходить десь 400 гривень. От сніданки в середньому 80, наприклад, коштують. Не у всіх будиночках є можливість готувати. Наприклад, у нашому лише піч, грубки нема. Тому дуже добре, що можна не паритись і замовити меню на цілий день. До речі, для вас лайфхак, якщо хочете смачно поїсти в Опішні, але поселилися ви не тут, то на вихідних тут працює ресторанчик, не як ресторанчик, просто тераса, де вам господиня приготує ось сьогодні меню таке, борщ з грушкою. У вас борщ з грушкою роблять на Полтавщині? Я такого не чув. Це щось цікаве місцеве. Головне замовляти їжу тут заздалегідь. Контакти залишимо в описі. Ось так якраз виглядає тераса, де гості їдять. Тут і майстер-класи різні проводять. Про це трішки згодом розкажу. І ми на сьогодні якраз на один дуже цікавий записалися. О, добрий ранок! Добрий ранок! Жив у нас той дядько і каже, а хто це мишена рисував? Ми дійсно так зранку, він, ой, так у вас тут Бентлі побував. Бенксі. Бенксі. На другий раз приїжджає, вони там вже через місяць літом, привіз мені кирпичинку. Каже, ну підожди, двері є, каже, тави немає. Просто доріжка для мишей. Ну так, от ми вже його так залишили. Так, а звідки миші з'явилися? Реально не знаєте? Ну, не знаю, може. Бентлі приїхав. Ні, ну справді, цікава така версія. Thank you.
Ось ця частина старого хутора знаходиться на пагорбі, і тут навіть є свій оглядовий майданчик з фотозоною. Правда, сьогодні, як бачите, дуже добре видно, як стелиться туман. Тут, до речі, ще одна хатинка. Решта хатинок, о, там, в тумані. Я думаю, ми пройдемося, подивимось, щоб було загальне враження про цей етнокомплекс. Зараз у старому хуторі 4 хатинки. Класно, що вони розташовані далеко одна від одної, тому у кожного є особистий простір. Мені найбільше сподобалась 1928 року, але в ній якраз був ремонт, тому не могли її орендувати. Нижче по стежці – найновіша хатинка 1960 року. І найбільш віддалена – 1930-го. Береться. Раз, і... Ого! Тут треба відчувати цей замок. Чекайте. Я правильно розумію, що якщо ми, наприклад, орендуємо цю хату, ми такі закрили, ось я так, знаєш... І так пішла. Ну, то саме так це і відбувається. Ну, я рекомендую тут десь ховати в кущах, тому що... Головне, щоб качки не знайшли. Або кіт. Анімація буде. Якщо загубити, то все. Ну, таке важко загубити. Ми почуємо, якщо загубимо. Дивіться, ви суваєте і слухайте, поки він паде. Ось, оп, відчуваєте. І потім ловите. Ніколи не скривали там сейф. Поки не було такої практики. Язичок цей запасти, і цим язичком буде відкривати. Щось не те. Як люди, які тут поселяються, часто до вас дзвонять, що не можуть відкрити хату? Ну, більшість не закриває хату. Я їх розумію. Коротше, мені вдалося відкрити цей замок разу з 10-го. До речі, хатинка вільна, тому можемо показати вам її всередині. Тут теж є спальня і кухня. Причому тут якраз можна готувати на грубці. Слухай, ну найбільша фішка цього будинку 1930 року, що він просто на березі ставочка. І це прям круто. Взимку тут може бути каток, тобто брати з собою ковзани з дому і кататися. А влітку, уявляєш, як красиво тут виглядає. Там качки біжать по фону. Із додаткових розваг на території старого хутора є баня. Коштує 350 гривень за годину. Також є екоферма. Сюди вхід безкоштовний. Ух ти, Макс, глянь, там свині! Ого, які вони величезні! О, це для них тут рай, дивися, багнюки скільки, просто ідеально. Макс, ти чуть на кота не сів. О, що ти там потягуєшся? Свиня теж хоче. Я почухав, дуже брудно. Влітку на території хутора можна пожити з наметами, а ще тут проводять різні фестивалі. Також, як я говорила, можна замовити майстер-класи, погончарувати, ляльки-мотанки зробити чи приготувати старі полтавські страви. Ми якраз на такий і записались. Хочу вам сьогодні запропонувати разом зготувати таку цікаву етнічну страву, називається шпундра. Як? Шпундра з буряками. Шпундра? Шпундра з буряками. Шпундра. Сам Котляревський описував Енеїді цю страву. Серйозно? Тобто так. Це страва з Енеїди? Так. І баба Шарпанина, і верещака, і шпундра, і лемішка, і путря. Там дуже багато цікавих страв. Боже, а назви які просто! Кожна назва – шедевр. Але почнемо з енеїдівської шпундри з буряками. Для неї потрібна свинина, буряк, цибуля, борошно, чесничок і буряковий квас. А в мене питання є. А оце, якщо одягнути хустку, то що, воно смачніше виходить потім, чи що? Ну, жінка має готувати завжди красивою. Це страві передається. Готувати будемо, як колись, на печі. Специфіка приготування в печі, що неможливо прикрутити вогонь. Ну, чому? Якщо взяти відро води?
Ні. А мені здається, чи от на печі швидше все готується? Все швидше, набагато швидше. Тут такий швидше. Жар, що тут, мені здається, 5 хвилин і м'ясо готове. І тут стояти неможливо. Ти стоїш, як біля відкритого вогню, обличчя аж пече. Для шпундри ми підсмажили свинину, додали цибулю, посипали борошном, кинули буряк і потім все це залили буряковим квасом. І поки шпундра тушкуватиметься півтори години, ми приготуємо суто опішнянську страву – качану кашу. Качана від слова «качати», а не «качина». Це наша традиційна опішнянська страва. Готувалася, мабуть, більше 100 років тому, але вона була обрядово традиційна, тому що її готували в основному на свята. Тобто це весілля, хрестини, входини. На весілля кашу? Це щось новеньке. Дивіться, раніше це ж був дуже дорогий продукт. І пшено, і яйця, борошно. Тому вона була дуже такою і святковою. Яка суть каченої каші? Пшено ми змочуємо яйцем, посипаємо борошном і руками качаємо, щоб тісто налипло на кожну пшонинку. Заморочливо, правда? Та ми так будемо 2 години качати. Якщо правильно, майстриня може за півтори справитися. А я розумію, чого ця страва віджила своє. В людей зараз немає 2 години часу, щоб кашу качати. Насправді так. Тому зараз буде магія монтажу. Дивіться, яку ми красоту з вами накачали. Ну, знаєте, від оцього качання постійно руки аж так щипають, терпнуть. Ну, таке вже не відчуваєш у цієї частини. Через скільки часу я їх знову відчую. Ні, нічого, насправді відійдуть, не переживай. Ви ж спершу, перший раз. І про ціну кулінарних майстер-класів. Навчитись готувати качену кашу можна за 500 гривень з людини. В ціну входять 2 склянки каші, яку ви можете потім приготувати вдома. Майстер-клас приготування шпундри коштує 250 гривень. Сюди входить її дегустація. Опа! Дивись, які господиньки. Просимо до столу. Звичайно, більше вина, ніж я. У нас просто шикарнючий стіл. І що найцікавіше, я хоч сам з Полтавщини і купу років тут прожив, але знаю з цих страв тільки солоний огірок, солоний помідор, квашену капусту і вергуни. Вергуни ми теж в дитинстві з батьками робили. Підсмажене тісто, притушене цукровою пудрою. Виглядає все супер апетитно, насправді настільки колоритно, навіть кольори, подивись, які насичені, що воно саме проситься його з'їсти. Насправді мені воно трохи нагадує борщ, але борщ, в якому дуже багато м'яса, і є копчена слива, і вона додає ось цій страві такий підкопчений смак, і тому на борщ це вже не дуже схоже. Ну, коротше, оце отакі от мене асоціації. А каша качана чимось схоже на кускус трохи, але смачніше, в рази, набагато. Якщо у вас не буде часу прийти до Марини на майстер-клас, то дуже рекомендую хоча б поїсти тут традиційні страви. Для мене це було найсмачніше місце в Опішні. Ну а ми нарешті вибираємось із хутора, щоб показати вам, що тут поруч подивитись. Погода нас сьогодні просто тішить. То сніг, то дощ. Добре, що на око ще з листопада усе пальне підходить для зими. І вже з'явився навіть пульс дизель Арктика, який не замерзає до -32. Кожен власник дизельного авто знає, що від перших заморозків потрібно заправлятись якісним зимовим дизелем. Щоб за будь-яких погодних умов бути впевненим, що зранку заведеш авто і без проблем доїдеш, куди планував. Також, коли ви заливаєте саме дизель пульс, 1 гривня з кожного літра летить на безпілотні комплекси Shark для нашої армії. Це ініціатива ОККО спільно з фондом «Повернись живим». Їхня ціль – зібрати 325 мільйонів гривень. Наразі на 15 грудня вже зібрано 95 мільйонів на 7 комплексів. Зараз наш з вами головний обов'язок – це допомога армії. Не у всіх є можливість робити великі донати, але кожен водій може зробити свій вклад, просто заправляючись на ОККО пульсом. А якщо у вас немає авто, ви можете зробити донат на шарки за посиланням, яке ми лишили під відео. Долучайтесь! Разом ми сила!
Ми вийшли з нашої етносадиби, щоб трошки ближче познайомитися з Опішною, бо хоча я й жив тут зовсім поруч багато років, але був лише проїздом. Купив собі пару тарілочок глиняних, ну і все, бо всі знають, що Опішня – це гончарна столиця України. Правильно ж кажу? Взагалі, значить, правильно. О, тому зараз компактно покажемо вам, що тут можна подивитися. Якщо із найцікавішого, то в Опішні варто піднятися на 12-метрову сторожову вежу. Це реконструкція вежі козацької фортеці. Колись тут була межа заселеної частини України. Із вежі відкривається ось такий краєвид на колись дикі місцеві ліси й пагорби. Прямо біля вежі збудували гойдалку. Ну ви вже зрозуміли, тут фоткаються всі місцеві весілля. А трохи далі в лісі сховано максимально неочікуваного вигляду джерело. І теж такий по лісу і бах, джерело. І не просто джерело, воно більше схоже на криницю, навіть більше схоже на ванну. Подивись, люди сказали, що купаються тут, але ну, вода дуже холодна, тому сьогодні точно я туди не полізу. Називається джерело Криниця-Громовиця. І є ціла легенда, як воно з'явилось. Була гроза, вдарила блискавка в землю, бабах, і звідти полилась вода. Ось це вона. Кажуть, що вона цілюща і дуже багато корисних речовин, і навіть срібла є. Тому вона дуже довго стоїть. То може нирнеш? А може ти перша? Кажуть, на водохрещу тут черга стоїть. Вірю. Але в цій черзі мене не буде. Ще одне потужне місце недалеко від Опішні – Більське городище, де жили скіфи ще до нашої ери. Його навіть називають найбільшим городищем Східної Європи свого часу. І кажуть, це і є древнє місто Гелон, яке описував сам Геродот. Тут проводять розкопки, знаходять артефакти, але сенс їхати сюди є хіба що влітку. Але, звісно ж, найбільше людей приїжджають в Опішню, щоб познайомитися з історією гончарства, бо все-таки це столиця гончарства України, щоб поліпити з глини, купити собі тарілочок глечиків і піти в музей. Так от, щоб ви знали, музей гончарства, або от правильно називається Національний музей-заповідник українського гончарства в Опішному, один. Але він має кілька відділень, розкиданих по всьому місту, і може здатися, що музеїв тут багато. От, але ми підемо лише в одне відділення, нам сказали, що воно найцікавіше, знаходиться воно на вулиці Партизанській, 102. Погнали. Клас! Тут величезна територія, походу. Але щоб побачити її, потрібен квиток. Коштує він 120 гривень. І можна платити карткою. Якщо брати екскурсовода, то ще плюс 100. Ми ж пішли самі. Таких скульптур я точно не очікував тут побачити. І це лише маленька частина музею – галерея під відкритим небом, де кілька сотень робіт різних майстрів. Ого! Ого! А взагалі, щоб ви розуміли, увесь музей займає близько 20 гектар землі, а його колекція – це більше 60 тисяч експонатів. Це, ймовірно, найбільший спеціалізований музей гончарства не лише в Україні, а й у Східній Європі. О, каштан! Ану не лізь до кота! І це не просто місце, де зібрана кераміка. Тут влаштовують фести, конференції, змагання майстрів, приїжджають на практику студенти, є навіть літня школа. І тут ти розумієш, що українська кераміка – то не лише горщики. Ні, ну Венер, ну прикрийся, холодно ж на вулиці. Не розумієш, що в тебе в голові? Прямо навпроти Венери є маленьке кафе «Горнятко», де можна заправитись чаєм і круасанами. А поруч величезне горно для випікання кераміки, яке, до речі, працює. Найменше, що очікуєш побачити в музеї гончарства – це екстрім. І це мостик для того, щоб по ньому ходити. Ти зі мною? Я не знаю. Капець! Він настільки тонюсенький, що тут поміщається лише одна моя нога, ти бачиш? Капець! Макс, добре, що внизу немає крокодилів. Ти впевнена? Як мінімум керамічні мають бути. Взагалі тут така територія, що можна просто приїхати погуляти. Є етногойдалка, свій невеличкий ставок, альтанки, своя охоронна фірма. Що кажеш? Каже, що на території навіть кілька оглядових майданчиків збудували.
знайома історія. Класно, що в музеї тут є кілька оглядових і видно ось ці опішнянські пагорби, чи як їх правильно назвати. І я думаю, що влітку тут взагалі бомбезно природу видно. Бо, чесно кажучи, в мене відходу вже глечик не варить. Ледь не забув. У вартість квитка вже входить перегляд фільму про гончарство і майстер-клас від профі. Та ну да, я з 19 вчила це діло. Заставили мене. А зараз мені ось буде 55 років. Всередині колоцей. Це і наружу, ви відчуєте. Як пластилін. Ой, я так і знала, що ви це буде. Блін, ще й ляпнув. Сам майстер-клас триває буквально кілька хвилин. А результат своєї ліпнини можна забрати на пам'ять. За 15 гривень. Клас. Подивись. І це реально буквально за пару хвилин. До речі, в самій будівлі теж є що подивитись. Картини, декоративні панно, дитячі іграшки, кухонний посуд і купу всього. А ще тут тепло. Взагалі для мене відкриття, що в Опішні є музей під відкритим небом, де купа кераміки, виробів з глини, сучасних, класичних. Єдине, краще сюди реально приїжджати влітку, подивитись на ось ці всі глиняні експонати, тому що ми ще трішки походимо і глина буде нам від холоду. Слухайте, пішов сніжок і зразу так все казково стало, так красиво. До речі, ми зараз їдемо, мабуть, в найвідоміше селище України, яке прославив Гоголь. Це містична диканька. Найвідоміше після Чорнобаївки. Це точно. Я, до речі, ніколи не була в диканці, і мені прям цікаво, чи там є що подивитися, чи воно просто цікаво тим, що її так гарно описував Гоголь в своїй творі. Звичайно, є. Арка? Тріумфальна арка. Оце так-так. Неочікувано. Здивована? Дуже. Посеред поля. Куди вона веде? В диканьку. Насправді ця арка – парадний в'їзд до палацу Кочубеїв. Кочубеї були власниками диканьки більше 200 років. Це представники української козацької аристократії. Сам палац не зберігся, тому арка 1820 року виглядає, ніби хтось її тут випадково загубив. Ого, скільки тут сонечок! Але головний шарм диканьки не в архітектурі, а у її магії та містиці. І ми їх сьогодні тут шукатимемо. Для початку заїхала у одне із найвідоміших місць селища – Миколаївську церкву. Церква з'явилась на цьому місці не просто так. У 1670-х роках тут на пеньку посеред лісу знайшли ікону Миколи Чудотворця на гроші паломників, які сюди їхали з різних куточків і побудували Миколаївську церкву. Вона має незвичну для церков круглу форму і унікальний подвійний купол. Ми вам показали цей купол зсередини унікальний, але нас зупинили бабулі, бо сказали, що без благословення священника не можна знімати, щоб ви знали. Причому я спитав, а чого не можна? Мені сказали, бо написано. Добрий день. Добрий день. Дуже приємно. Це, до речі, якраз до нас приєднався Анатолій, екскурсовод місцевий. Він тут і диканьку прекрасно знає, і Опішню прекрасно знає. Зараз поділиться з нами цікавими фактами, але не всередині церкви, бо в нас нема благословення. Кажуть, без екскурсовода диканька може здатися досить прісною і нецікавою. Тому будемо дивитись селище з Анатолієм. Він тут народився і знає всі таємничі закапелки. Диканчани до сьогодні розказують, що Гоголь нічого не видумав в вечорах на хуторі біля диканьки. Справді все це тут відбувалося. Місяць чорт вкрав. Ну, мабуть, крав. Мабуть, літав. Відьми в диканці ще й досі живуть, при тому родимі. Серйозно? Да, да. Вони добрі? Ні. Відьми не, ну, добрих відьом в диканці я не знаю. Те, що я знаю, то це тільки гадость роблять. Так що... У вас є знайомі відьми? Є. І що вони роблять? Ну, всяке. Ну, це, мабуть, не на камеру.
Я ж все-таки доктор наук. Так, як розкажи, я можу. Це ж цікаво. Ну ладно, розкажу. Наприклад, вони яйця підкидають. Це саме їхнє любиме заняття. Що вони роблять ці яйця? А я звідки знаю, я ж не відьма. Ну, а ви вірите в це? Ні. Я теж. Кажуть, в диканці до сих пір є відьма. Не знаю. Не зустрічала. Не бачила ніде жодної. Сусідів підозрілих вас немає? Тож, немає. Всі нормальні. А нам екскурсовод сказав, що є. Що є, нехай покаже. Може, це його жінка. Він знає, що в неї фіст. І люди привітні тут, класні. Анатолій трішки пошаманив, і ми змогли навіть без благословіння зайти у підземелля Миколаївської церкви. Тут є гробниці тих самих кочубеїв. Саркофаги із дорогого італійського мармуру дають зрозуміти, що спочивають тут заможні люди. Якщо захочете сюди самі спуститись, запитайте дозволу у жіночки, яка продає свічки у церкві. Чим ця церква ще цікава? Тим, що сюди приходила мати Миколи Васильовича Гоголя. Вона попросила благословіння народити дитинку у Святого Миколая. Народилася дитинка, і вона дала обітницю, якщо народиться хлопець, назвуть його Миколою. Справді народився хлопчик, його назвали Миколою Васильовичем Гоголем. В Диканці все пов'язане з Гоголем. Тут є вулиця Гоголя, парк Гоголя, Гоголь. Навіть магазин «Гоголівський» на вулиці Гоголя. Та й взагалі багато місць, які Гоголь описував у своїх творах, існують до сих пір у Диканці. Це Троїцька церква в Диканці, яку згадує Гоголь у творі «Ніч перед Різдвом». Церква збудована аж у 1780 році у стилі бароко. Шкода, що вона була зачинена і зайти ми не змогли, але виглядає кінематографічно. В цій церкві була намальована сцена страшного суду знаменитим козаком Вакулою. До речі, диканчани вважають, що Вакула справді був. І Вакула, і його мама великолепна Ясолуха, і навіть козак Пацюк – це все реальні персонажі. Капець, у мене зараз просто мурашки по шкірі. Мені здається, що навіть погода зараз реалізувалась така сама, як в ніч перед Різдвом. Але найцікавіше в центрі Диканьки. До речі, він тут досить затишний. Ми зараз з вами підходимо до того місця, Олю, де якраз проявляється жіноча сутність вся, прихована в кожній жінці. Так. І ви про себе багато чого дізнаєтесь. Це вас заінтригувало, Анатолій. А, мітла Солоха, прикольно. Це я маю сісти туди? Ну, звичайно, а як же ви без мітли? Макс, вибач, сьогодні я побуду відьмою. Так, ну а тепер летіть. Макс, ти сфоткаєш, я маю на фотці побачити потім свою сутність. Я ще на мітлі не літала, але в Диканці можливо все. Коротше, я на машині додому, а в тебе є транспорт. Мені здається, я швидше до Києва на ній долечу, ніж ти на машині. Але мітла Солохи – то квіточки. От що Анатолій мені показав в краєзнавчому музеї Диканьки – це скриня кінця 17 століття, яку викував сам Вакула. Ну, це легенда так каже. Але насправді це сейф. Василь Леонтійович Кочубей займав високі посади в гетьманському уряді, і він мав десь зберігати свою документацію, гроші. Зверніть увагу. О, а можна? О! Тут дуже був складний замок. Механізм, так? Механізм, який закривав навічно цю скриню. Якщо не було трьох ключів, двох від навісних замків, а третього від внутрішнього, то відкрити цей замок було неможливо. Крім скрині, у музеї є що подивитись. Вхід сюди коштує 20 гривень, а за екскурсію додатково потрібно доплатити сотню. Диканька?
Хатинка спершу здається таким непримітним взагалі селищем. Звичайні будинки, звичайні люди, звичайні дерева. Але коли ти починаєш слухати історії про це місце, то вона одразу оживає. Зразу дивишся, якась жіночка йде, відьма, не відьма. Там в музей зайшов, там скриня вакули. На мітлі ми політали сьогодні. Ну коротше, прям я йду така, і цей сніг навіть здається таким, знаєш, чимось містично-магічним. Це точно. Поки ми знімали, господар розпалив нам пічку, і слухайте, ми заходимо в хату, тут так тепло, там вогнище так потріскує приємно. І, до речі, господар розказав, що ввечері перегорають дрова, але запалювати більше не треба, бо пічка буде гріти всю ніч. Але навіть не стільки пічка мене радує, як те, що тут є лежанка. Пам'ятаю, у мого діда теж була пічка з лежанкою, ми приходили малі до нього, брали перину, і завалювались, там тоді було так тепло, і мене зараз теж так розбирає нетерплячка залізти сюди. Ой, як же залізти. Оба. Ні, ух ти. Ух ти. Ого, тут так тепло, але так твердо. Тут просто така дерев'яна підставочка, тут треба щось підстелити, щоб м'яко було. Але капець, тут не то, що тепло, тут прям спекотно. Це ідеальне місце для цієї зими. А ще Марина нам приготувала вечерю. Це нарізка місцевих козиних сирів і ще одна страва Зенеїди – баба шарпанина. Це запечена у глечику рибка. Фух, баба шарпанина була дуже смачною і нереально ситною. До речі, у нас сьогодні стільки нових гастрономічних вражень. Хоча мій фаворит – це все-таки шпундра, згадала. Хоча, чесно кажучи, вдома я би сама такого не готувала, бо це дуже часозатратно. Вдома, до речі, ми зазвичай готуємо дуже прості страви. Це, звичайно, коли світло є. Причому я люблю готувати одразу кілька страв, щоб було і на обід, і на вечерю. У цьому сенсі гомілки просто універсальний продукт, бо можна і запекти з картопелькою в духовій шафі, і наш улюблений з Максом курячий бульйончик зварити. Бульйончик? До речі, я прочитав, що у гомілці виявляється до 20% м'яса більше, ніж у четвертині, якщо взяти кілограм того і того. Не віриться? Я теж не повірив, бо думав, що навпаки, але перевірив. Капець, Макс, ну що ти мене підписав? Давай ще трошечки. І в нашому випадку м'яса в гомілках було більше на 13%. О, вчасно світло вимкнули. Романтика. Смачного. Завтра у нас ще один насичений день. Тому на добраніч. Доброго ранку, друзі. Доброго полтавського ранку. Спалось добре, напрочуд комфортніше, ніж очікувалося для такої етнохатини. О, сусідом трактор завів. До речі, дуже тепло спалось і пічка до сих пір гаряча, хоча вогонь згас ще вчора увечері. От, єдине, не виспались, тому що рано встали. Бо плани у нас сьогодні гігантські, треба багато чого побачити на Полтавщині. Але спочатку швиденько поснідаємо. Нам уже подали сніданочок. У нас сьогодні дуже активний день. Ой, красиво, ніби ми в Карпатах десь. Ми на Полтавщині.
Ми приїхали в одне із найвідоміших міст Полтавщини. І, до речі, це найкращий курорт світу, зараз прочитаю, за версією Генеральної асамблеї Всесвітньої федерації водолікування та кліматолікування у Греції. О, які складні слова. Тому я прочитала. Але, ну, от якщо без всіх регалій взяти, от ми тільки приїхали в це містечко, я тут вперше, і ще не встигла нічого побачити, але мені вже тут якось так затишно. Тут зразу ставок з цими качками, природа, багато дерев. Тому мені вже на старті подобається. Кіт, за тобою спостерігають. Привіт! Добрий день! Мій обіцяний брауні! Клас! Боже, в мене таке враження, що я зустріла родичів, про яких все чула. Серйозно? Не бачила. Клас! Ну, може, ви родичі так, Макс Полтавщини? Дякую! Боже, ми ще брауні заробили. Це наші підписники з Миргорода. Дуже хотіли з ними побачитись. А хто ми такі, щоб відмовити хорошим людям? Завжди гукає, мама, мама, нова серія. Я кажу, без мене не дивись. А в серії подивись, ти дурує. Коли немає восьмої серії, то ми дивимося заново всі. Дякуємо дуже за брауні. Боже, він так пахне, все, зйомки зупинені. Сьогодні досить. А це ще один сюрприз. Подивіться, хто з нами у цій поїздці. Що це за компанія у нас тут, а? Масовка. А, вони бачите, за пігло. З нами тут ціла компанія укриттів проєкту. Але ми лише спостерігаємо. Знімають вони самі. Хлопці знімають нову рубрику для свого каналу, де будуть допомагати розвиватись молодим ютуберам. Тому підпишіться. Посилання залишимо в описі. Так, щоб ох було, щоб всі закачались. Повернемось до Миргорода. Відомий він став завдяки своїй лікувальній воді. Слухайте, який красивий бювет в Миргороді з таким вітражем на всю стіну кольоровим. Аж хочеться зайти випити водички там, правда? Mm-hmm. Зайдем? Давай. Це, мабуть, найкрасивіший бювет, який я бачила. До речі, цілющу воду то знайшли випадково. У місті був дефіцит питної води, почали борити свердловини в її пошуках. І з першої ж спроби знайшли. Але вода була така смердюча, що її забракували. Але місцевий лікар Іван Зубковський, який з 1914-го був тут мером, зробив аналізи і виявив, що вода мінеральна і з дуже хорошим складом. У нього вода з крану з хлоркою. Серйозно? Ну, мінералка. Але, кажуть, дуже добре допомагає з проблемами шлунку. Склянка води тут коштує 4 гривні, плюс 50 копійок за одноразову тару. Але щоб оздоровитись, склянка, звичайно, замало. Для цього у Миргород треба приїжджати мінімум на днів 10. Тому у місті є 5 санаторіїв. До речі, виглядають дуже навіть пристойно. Слухайте, для мене відкриттям стало, що в Миргороді прямо посеред центру протікає величезна річка Хорол. І мало того, тут є ще красивенний, величезний піщаний пляж. Це прикольно влітку приїхати сюди не лише там водички попити, а й на пляжі позасмагати, покупатися. Але ми не могли просто так поїхати з Миргорода, не скуштувавши найголовнішу полтавську страву. Нам місцеві порадили ресторанчик «Гоголь». Сказали, тут смачно. У ресторані «Гоголь» ми замовили борщ у паляниці. Ми замовили полтавські галушки, тому що як же ж без них, це така фірмова страва Полтавщини. І насправді я їх дуже люблю. Це, мені здається, такий стандартний набір для Полтавщини. Борщ, галушки, пампушки, сало. Ну що, давай пробувати. Давай. Борщ у хлібі треба їсти швидко, поки хліб не увібрав усю юшку. Я встигнув всього потроху вже спробувати. Борщ дуже класний, тут і сметанка є, він такий густий-густий. Галушки полтавські – це взагалі моя любов, але треба їх їсти не виделкою, а ложкою, щоб бульйончик теж був. Макс, а як тобі оце от їсти, коли на тебе за сусіднім столом дивиться Женя і Мус? Та вони не дивляться, вони вже давно їдять другу порцію, ну ой. Друзі, підписуйтесь на Укр Ютуб проект. На хто зна що? І на Узо Лиманько. Ну що? Хто зна що? Що? А що? Що хто зна?
І що? Якби ми знали його. Попереду у нас абсолютно казкове місце. Їхати всього півгодини з Миргорода в село Попівка. Ну що, доїхали ми в екопарк Попівка. Він знаходиться отак от в лісі прям. Я, чесно кажучи, не знаю, чи він зараз працює, бо додзвонитися до них неможливо. Але ось в'їзд, вхід. О, вже тваринок видно, глянь! До речі, тут якраз є оленяча ферма і є різні тваринки. Вхід на територію платний – 40 гривень. А де тут за вхід платити? Біля в'їзду нас зустрів лише одинокий олень. Взагалі мене трішки здивувала тісна клітка, бо я читала про цей екопарк і очікувала побачити щось таке, як ми знімали на Закарпатті. Але ми пройшли трішки далі і побачили це. Дивись, який рогатий великий! Ого, їх тут дуже багато, глянь! Привіт, хороший! Він не дуже радий тебе бачити. Привіт! Я просто так дуже швидко підійшла, він лякається. Привіт! Він тобі поклон зробив. Клас! Аж страшно, у нього такі роги величезні, то що він може сюди аж до мене дістати тими рогами. Привіт, хороший! Ти думаєш, я тобі щось принесла? Ти ж мене не вкусиш? Може, я вперше глажу оленю? Ой! Все, вперше і в останнє. Та ні, він досить добрий, дивись. Не роби різких рухів. Ти! Оце пацани дають! І тут до нас вийшла екскурсовод. Їй ми якраз заплатили за вхід. У вартість квиточки навіть екскурсія фермою входить. Правда, не на камеру, тому переказую слова екскурсовода. Нам розповіли, що тут розводять оленів, щоб потім вивести популяцію і потім їх випустити в дику природу. Ось така от ціль – поповнити полтавський ліс благородними оленями і плямистими оленями. Ти скоро будеш бігати в лісі? Вже який він смішний. Ти траву їш? Такі красиві, як олені Санта-Клауса. Чим пахне? Крім оленів, в екопарку є один страус, фазани, сарна, гаял – це такий гігантський бик. Є дикі кози, а оце ось лані. Вони, бачите, вони менші за розміром, чим олені. І подивіться, які у них роги. Вони на кінці от робляться у формі лопати. Лани завезли сюди з країн Балтії. Тут навіть є лань-альбінос, хоча ми спочатку подумали, що це коза. Але найбільше в екопарку плямистих оленів. Йдемо до них. Клас! Макс, там дикий олень! Він сюди приходить до самок, залицяється. Слухайте, ну страшно! Він не може напасти на нас. Ні, буде тікати. Макс, як першопрохідець, пішов знімати дикого оленя. Але він таки злякався і пішов в ліс. Тут нікого не було, а тільки ми підійшли, дивися, скільки їх вийшло до нас. Йдіть сюди, йдіть! Давайте спілкуватись! Знаєш, як Білосніжка, до мене тваринки йдуть. Йдіть, мої хороші! Тут близько 300 плямистих оленів. Зараз вони на зиму заростають шерстю, тому плям не видно. Плямисті вони навесні, коли линяють. Боже, як їх багато! І там маленькі є! Глянь, Макс! Всі до нас йдуть! Так мило! До речі, пам'ятаєте самотнього оленя на початку? Він новенький і з характером, тому поки живе окремо. Гід, до речі, мені розказав, що взагалі цього року тут планувався грандіозний випуск. Тобто відкривають ворота і там 300 рогатих голів виходять в ліс, таким чином поповнюють популяцію. Але через війну вирішили все-таки притримати, тому що олені дуже полохливі. І тепер планують цей грандіозний випускний на наступний рік. Сподіваюсь, що їм вдасться освоїтись на Полтавщині. У мене емоції від оленячої ферми, ніби в Лапландії ще раз побувала. Просто дитячий захват. Та ще й з оленями стався справжній конект. Ой,
Дикий олень близько. Слухай, ну це страшно, коли зовсім дика тварина отак близько і рухається до нас. Я краще повільно йду до тебе. Він теж повільно йде від тебе. А зараз мчимо в самісінький край Полтавщини, село Березова Рудка, яке, до речі, дуже зручно відвідувати з Києва, бо всього 150 кілометрів від столиці. Проїжджаємо село Крячківка, звідки легендарний ансамбль «Древо». Це вони співають у мультику «Жив був пес». Там на горі. А ось і наше село. Ну що, приїхали? Березова Рудка – це таке село, бачите, воно досить маленьке, але особливе. По-перше, тут народився Дмитро Луценко, той, що написав гімн Києва. Так, як тебе не любити Києва? Ні, написав виходець з Полтавщини. А ще тут збереглась старезна 120-річна піраміда. От. Але ми її побачимо згодом. Перш за все, подивимось іншу гордість цього села – це палац Закревських. Нам сюди. Палац стоїть на території аграрного технікума, і вхід до нього безкоштовний, якщо всі заліки здав. А ось і він. Сам палац не надто доглянутий і явно потребує ремонту. Але добре, що будівлю використовують і тим самим хоч трохи підтримують стан. Садиба Закревських – це був їх родинний маєток. Їх тут жило аж 5 поколінь і кожне покоління щось добудовувало. Тут от два флігелі є, ну, сам палац, фонтан поруч, ну, правда, там він, мабуть, не дуже вже функціонує, і навіть парк. Парк добре видно з балкона. На нього, до речі, можна піднятися. А ти законно туди попав? А ще сюди приїжджав на одну хитру справу сам Тарас Григорович. І не раз. Ануаль, питай мене, чого сюди Шевченко приїхав? Ну давай, чого Шевченко сюди приїжджав? Ой, навіть не питай. Це була романтична історія. Я люблю. От, значить, якось Тарас Григорович разом зі своїм дружбаном, байкарем і тоді, може було так навіть сказати, продюсером Євгеном Грибінкою поїхали на дискотеку. Ну, на бал тоді це так називали, в Черкаську область. До речі, Євген Грибінка, як розказала мені моя бабуся, коли була жива, це мій двоюрідний пра-пра-пра, ну, скільки там разів, пра-дід. Так от, значить, про дискотеку. Там Шевченко побачив Закревську звідси і закохався в неї. І після того, значить, він почав сюди періодично приїжджати до неї в гості, ну, по справам, по любовним. От, а Грибінка, він теж якби часу не втрачав, і в цьому ж селі він знайшов теж якесь своє кохання і каже, що за однією з версій саме дівчині із Рудки Грибінка написав свій знаменитий на весь світ романс «Очі чорні». Okay. Так, саме Грибінка написав «Очі чорні», бо багато народу навіть не знає. І написав, кажуть, саме в цій садибі. От тобі й Березова Рудка. Ага. Але це ще не всі історії і пам'ятки родини, яка жила в цьому помісті. Тому переміщаємось у бік центру. Найкращі трактори лише в Україні. І пацани теж. В центрі села Березова Рудка є ще одне творіння Закревського. Це стара, майже 120-річна піраміда. От ми прийшли сюди, місце насправді трохи кріпово виглядає, трешово. Тут цвинтар, розвалена школа і посередині піраміда. Так, це навіть не одразу в голові вкладається. У тихому, маленькому селі єгипетська піраміда. А справа в тому, що Закревський був фанатом єгипетської культури. Він часто їздив у відрядження в Північну Африку. Звідти привіз будматеріали і звів справжню усипальницю. Для батьків. І для себе. На жаль, коли прийшли совєти, піраміду розграбували, фрески, які були всередині, обдерли, а тіла батьків Закревського, які були сховані в усипальниці, там підвал є, дістали і просто викинули в канаву.
Після цього піраміду використовували як склад, там зберігали молоко. І дуже сильно дивувались, блін, як же ж класно і довго тут молоко зберігається. А в 80-х роках, до речі, місцева влада вирішила, що піраміда псує архітектурний стиль села. І вирішила знести її. Пригнали сюди бульдозер, бульдозер вперся в піраміду ковшем і зламав. Ковш? Так, зламав ковш. Коротше, техніка так і не змогла подужати міць цієї піраміди. І тому вона, ну, не ціла, але все-таки залишилась до наших днів. Взагалі, гіди кажуть, що в Європі є всього три кам'яні піраміди. Перша в Римі, а дві інші – тут, на Полтавщині, у Березовій Руці і в селі Комендантівка. І це дивовижно, бо мало хто про це знає. Насправді ж у нас неймовірно багато дивовижних місць. Просто треба навчитись цінувати своє. Друзі, як на мене, вийшов дуже колоритний випуск, такий з дрібкою містики, те, що треба перед Новим роком. Я для себе особисто відкрила більше Полтавщину, багато традиціями, смачною їжею і привітними людьми. Ну а я у цій старенькій хатинці відчув себе наче в гостях у бабусі. Тут було тепло, затишно і спокійно. Це якраз те, чого зараз нам, українцям, дуже не вистачає. Дякуємо вам, що подивились цю серію до кінця. Дякуємо ЗСУ, що виборюють нам перемогу. І вже традиційну монетизацію з цього відео ми передаємо на потреби армії. І ще. Любимо вас. Любимо. Па-па. Па-па.